Відносини на відстані – нова проблема для українців під час війни. Чи можна і можливо дочекатись коханих? Саме це ми будемо запитувати у Аліси Портман, експертки з відносин. Аліса з нами на зв'язку. Аліса, добрий день. Дякуємо, що ви сьогодні з нами. Тож, скажіть, будь ласка, відносини на відстані – це світова проблема чи проблема суто українська? Добрий день. Знаєте, є навіть центр американський щодо досліджень відносин саме на відстані. Та вони кажуть, що вони ображені саме на інтернет та економіку через те, що по всьому світі в нас величезна кількість розлучених пар. Та через те з'явився такий термін, як дистантний брак, чи його також і називають шлюб на відстані. Угу. Шлюб на відстані – це взагалі, можливо, проблема, з якою важко впоратися, тому що людям потрібно не лише бачити картинку, а ще якось і зустрічатися. Тобто ми втрачаємо відносно зрозумілі для нас стосунки, чи все ж ми набуваємо нового досвіду? Так, звісно, коли в нас є дистантний шлюб, ми також можемо мати якісь фінансові труднощі, тому що важко отримувати відразу дві квартири, наприклад, в різних містах. Але якщо ми будуємо з своїм партнером сильний емоційний зв'язок, то наші відносини можуть бути такі самі, як вони були до того. Угу. Алісо, зараз багато українців розлучені саме через війну. Ми знаємо, що є така величезна кількість шлюбів, які знаходяться, і хтось на війні, це може бути чоловік чи дружина, хтось знаходиться за кордоном, родина, вже не бачились вони там один, два або навіть і близько трьох років. І це є проблемою. Чи відслідковують це питання, чи є статистика, чи є дані, які можна було би оприлюднити? Знаєте, психологи робили такий експеримент. Вони взяли 600 осіб, які були з партнером на відстані, та вони виявили, що дуже міцні стосунки у тих, у кого один з партнерів має надійну прихильність. Тобто в нас прихильності буває три типи. Це тривожний тип, це конфзалежний, та його також називають уникаючий, та є надійний. Та якщо з одного з партнерів надійний тип прив'язаності, то пара може бути дуже багато років потужною. Та також психологи робили іспити, та вони показали, що люди з високим IQ, вони більше можуть тримати стосунки на відстані, бо вони мають аналітичний склад розуму, та вони розуміють, навіщо взагалі вони в ці стосунки вступили. Угу. Тобто, виходить, нам потрібно все ж розбиратися і, можливо, за деякими питаннями звертатися до фахівців, щоб взагалі зрозуміти, для чого нам потрібний такий шлюб і чи довго ми зможемо тримати його, чи зможе ось ця відстань розірвати цей шлюб. Так, звісно, зазвичай психологи дають таку рекомендацію. Треба максимально робити емоціональну прив'язаність, тому що якщо ми будемо мати мікророзриви, що таке мікророзриви? Це наші скандали, це наша недовіра. Це все те в нас робить так, що партнери починають не довіряти один одному, але якщо ми будуємо емоційну прихильність, це краще. Як вона будується? Це постійно треба мати відеодзвінки. Також класна практика є це згадувати ваше саме минуле з партнером, тому що це укріплює психологічно ваші стосунки. Та також класно будувати ваше майбутнє. Якщо ми будемо будувати майбутнє, але точно не знаємо, чи ми зустрінемося, і, знаєте, можливо, в людей ось таке розчарування на відстані з'являється, і воно настільки сильне, що люди взагалі втрачають будь-яку надію. Знаєте, щодо цього також у нас війна, та ми розуміємо, що саме під час війни ми живемо все одним днем. Та дуже багато жінок, вони також бояться, що повернуться чи їх чоловіки додому чи ні. То психологи дають на це банальну пораду просто жити одним днем. Ні на що не сподіватись. Виходить так? Жінка постійно напружена, постійно думає про те, що там щось не піде. Вона забирає ресурс
по-перше, свій. А чоловіки, вони як взагалі чоловіча психологія, вона построєна на тому, що вони беруть саме ресурс з жінок, а жінки вже беруть ресурс з навколишнього середовища, тобто там подруги, якісь хобі та таке інше. То для жінки дуже важливо бути в цьому ресурсному стані, щоб підтримувати свого чоловіка та давати йому віру в те, що коли він повернеться, його реально чекають. Дочекатися з війни – це справді серйозна проблема зараз і в українців, які зараз знаходяться в усьому світі. Дочекатися. Як саме дочекатися? Коли дочекатися? Коли втрачається зв'язок? Коли людина розуміє, що, наприклад, ваш коханий, він взагалі невідомо де, і чи повернеться теж, ми не знаємо. Ось саме в тій ситуації дуже важливо розуміння, що ви пара, що все може статися добре, але ж люди переважно малюють собі найгірші картини. Так, звісно, наша психіка більш східна до того, щоб бути у стресі. Це нормально. Так, наша психіка зберігає саме свою життєздатність. Але, знаєте, ми ж живемо у роки війни вже не перший рік. Та, наприклад, та сама Друга світова війна. Жінки все, напевно, навіть все наше життя, всю нашу епоху, у нас були війни протягом цього великого часу. Та як жінки саме справлялися? Вони дбали про родину. Та також жінки давали своїм чоловікам якийсь талісман, який їх оберігав від пострілів та від смерті. Я от піднімала нещодавно архіви щодо цього, та чоловіки казали, що саме ця віра у талісман, саме віра жінки їх зберегла на війні. Я зараз розкажу таку історію з свого досвіду. Мені розповідав дідусь, що усю війну він носив фотографію бабусі, яка була така викарбована, і вона дуже довго тривала, і всю війну він її носив і десь близько до серця. Ось так. І це допомогло їм знайти один одного вже після війни. Він повернувся, бабуся дочекалася, тобто, ну, така, знаєте, щаслива історія з мого власного досвіду. Я думаю, що багато і українців, і людей з усього світу теж мають такі історії, і вони якраз і допомагають скріплювати стосунки, і допомагають дочекатися. Це дуже важливо. Так, я згодна, все вірно. Я навіть коли відкривала архіви, то дуже часто писали, що саме фотографії вони мали. Ви маєте свій власний досвід шлюбу на відстані, Алісо, тому що ваш чоловік та ви не живете в одному місці. Розкажіть про це, будь ласка. Так, я сама з України, а мій коханий, він з США, він з Америки. Та ми вже на відстані більше 3 років. Та ми познайомились саме онлайн, на сайті знайомств. Та знаєте, перший рік ми взагалі не могли побачитись, тому що він робив документи. США дуже буває часто, якщо навіть ти хочеш виїхати та там отримати travel документ, тобі треба дуже багато чекати. Та по власному досвіду, навіть бачите, ми не бачили взагалі ніколи в житті біля року. А потім ми побачились, та наші стосунки пройшли цей, як сказати, напевно, складний, але дуже цікавий період, коли ти розумієш, що, наприклад, для мене я взагалі людина співзалежна. Що таке співзалежна людина? Це коли ти починаєш жити своїм партнером та починаєш втрачати саме себе. Що тобі подобається, що ти хочеш? То для мене саме цей експіріанс, він мене витягнув, я б навіть сказала, з такої хвороби, що зараз я можу давати і ресурс своєму чоловіку та можу розвиватися сама. От, наприклад, саме в цей час я зараз знаходжусь в студії звукозапису, то я записую свої пісні. А мій чоловік ось чекає результату. Це дуже цікаво, що кожна з особливостей різної родини має свій досвід. Але ж бачите, добре, що людина може розвиватися. Якраз таланти або творчість, вона допомагає як і скріплювати стосунки, так і людині самостійно розвиватися, незалежно від того, чим буде займатися ваша друга половинка. Все вірно, так. Тому що
Жінці, як казала, жінка бере ресурс саме з навколишнього середовища, а чоловік бере ресурс жінки. Тому жінці дуже важливо не тільки опікувати так свого чоловіка, як це роблять взагалі матусі. Так, ось я буду жити лише для свого чоловіка. Ні, якщо тобі класно жити, якщо тобі цікаво жити, ти маєш хобі, ти маєш подруг, ти маєш якісь свої навіть бізнес-ідеї, то чоловіку з тобою буде цікавіше, бо ти на енергії. Що ви даєте своєму чоловікові, Алісо? Чи завжди ви можете розуміти, чого саме йому потрібно зараз? Адже відносини на відстані – це те, що не дає можливості доторкнутися і подивитися в очі, дізнатися, а чи і так йому це подобається, наприклад. Тобто дуже багато різних нюансів є, які ми можемо онлайн просто не помітити. Так, звісно, то для цього я саме використовую з своїм чоловіком відеозв'язок, тому що ти по очах можеш читати людину. Що дає взагалі, що я даю? Так, в нас народі це кажуть підтримка, але я кажу це трішки інакше. Це признання. І саме знаєте, чому чоловіки, наприклад, вони обирають більш слабку жінку, а не сильну. Тому що слабка жінка, наприклад, вона буде казати, який ти сильний, який ти класний, ти такий, такий, такий. А чоловіки взагалі живуть для того, щоб у них було признання. Тобто, якщо чоловік не отримає признання, що він потужний, він там найкращий, він робить там мене найщасливішою, вони зазвичай йдуть в залежності. Алісо, але ж ваш чоловік мільйонер, так? Ви спеціально шукали найбагатшу людину, чи це так сталося випадково? Знаєте, мене в дитинстві мама казала, що ось знайдеш собі чоловіка багатого, тоді твою думку ми будемо розсматривати. Та мені якось так, знаєте, як це як квест було, що я реально хотіла собі чоловіка, який потужний. Та, наприклад, мої стосунки з колишнім, коли ми платили 50 на 50, мені цей варіант просто не сподобався, та я зрозуміла, що для мене важливо, щоб чоловік за мене брав відповідальність. Тому в мене була така ідея, напевно, на протязі всього життя знайти людину, яка багато заробляє, щоб я її пишалася, мотивувалася та сама росла в своїх кар'єрних, в своєму кар'єрному зрості. А чи не боялися ви, що чоловіки, в яких є досить потужний достаток, які знають свою справу, вміють розпоряджатися грошима, у них можуть бути стосунки на стороні, наприклад? Чи в них щось може бути те, чого ви не знаєте? В бідних також таке може бути. Взагалі ні до чого. Тут до чого це признання? Ви знаєте, цікавий факт, чому взагалі хлопці йдуть до коханок? Вони ж йдуть туди не за інтимом. Вони то йдуть за признанням. Вау, а ти який? А ти взагалі? А дякую тобі за це, а дякую тобі за те. То гроші тут не до чого. Алісо, а що ви винесли от з вашого досвіду, коли ви почали займатися вже відносинами, коли ви почали розвиватися в цьому напрямку, коли ви вже точно знаєте, вивчивши психологію, стосунки, все інше, як працює психіка чоловіка, на що він звертає увагу і як потрібно жінці поводитись? Так, дивіться, я перед тим, як познайомилася зі своїм хлопцем, я зробила собі експеримент, та я сходила на 2000 побачень, тому що я взагалі не розуміла психологію чоловіків. Та психологія чоловіків, вона базується на трьох китах. Це вірність, це признання та це довіра. Ось, якщо є ці три кити в стосунках, то стосунки будуть класні. А, зараз, не так. Це вірність, це признання та це інтимні стосунки, щоб вони дуже класні. Якщо ось ці три кита є, то стосунки вони ідеальні. Як на відстані всі досягти всіх трьох китів, як зробити так, щоб все це працювало? Так, дивіться, признання, як ми це закриваємо? Ми кажемо чоловіку, що ми їм пишаємося, що він найкласний. Якщо він робить подарунки, то ми прямо показуємо емоцію. Не те, знаєте, що дякую тобі, це все. Чоловіки дуже люблять емоції. Я не знаю, от, наприклад, я також, якщо дарую людині якийсь подарунок, мені найприємніше бачити – це емоції. То признання ми так закриваємо. Друге – вірність. В нас є відеозв'язок. Та люди ми всі дорослі, тому можна робити секстінг, це в нас
інтимне життя по телефону текстом, та можна робити відеодзвінки також інтимного характеру. Та останнє – це у нас довіра, що, тобто вірність саме з жінки. Тобто треба чоловіку доказати, що ти його чекаєш, та ти саме для нього. Тобто не треба робити ці штуки. А знаєте, я піду там з другом погуляю. А я йому подобалась раніше дуже-дуже. Та чоловік починає хвилюватися. Тобі треба показати, тобто чоловік тобі дзвонить, ти завжди береш трубочку. І він розуміє, так, вона не з іншими чоловіками, то все добре. Вона чекала, так? Так. Ось, Аліса, я вам дуже дякую за ці цінні поради, і вам є чим ділитися, адже маєте як досвід власний, так і досвід роботи з іншими чоловіками та жінками. Тому я сподіваюся, що ця інформація була корисною і для українців, в першу чергу для українців, тому що зараз у нас війна, тому що нам важко і нам потрібно скріпити наші стосунки. Хочеться, щоб пари не розлучалися, але ситуація є такою, з якою потрібно знаходити вихід. І ось саме цей вихід, він дасть нам можливість зробити так, щоб стосунки приносили лише радість, щоб ми розуміли, що як і наша родина, так і українська родина буде суцільною. Дякуємо вам за зв'язок, за те, що ви сьогодні були з нами. Бажаємо вам всього найкращого. А це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. І наші випуски ви завжди можете побачити у Ютубі. До побачення!